з вами може стати така ситуація, як зі мною. Одного разу я сидів на туалеті і, очевидно, пересидів. Пересидів, думаю, вже прийшов час вставати. Це time to витирати жопа. Оцей, знаєте, цей час. Я дивлюсь, а немає біля мене туалетного паперу. І я розумію, що найближчий туалетний папір є в тумбочці вдома, в кімнаті, тобто. І я такий, ну, піду. Я стою і падаю, бля. Ну, мені відказали ноги, нахуй. Я Чарльз Ксав'єр, от що я, знаєте, це. І я спущеними трусами до ніг починаю повзти по підлозі. З голою сракою. До кімнати по туалетний папір. І саме в той момент з роботи приходить моя дівчина. Дивиться на то все і каже, блядь, краще би з мамою жили. І от така от така є людина.